Что такое провокация? Как создаются провокации? Как создают провокаторов? Грамотных провокаторов, которые могут проникнуть в любое сообщество и сделать там то, что нужно тем, кто их послал. Не будем долго рассказывать о ком-то там не конкретном. Поговорим о конкретике. Виктория Шилова, хедлайнер российских телеканалов. Посмотрели, посмотрели на него. Я не знал, чем занимается Виктория. Она меня настоятельно сама попросила узнать, чем она занимается. Она меня очень об этом попросила, и я узнал. Знал я до этого только одно, что Виктория занимается сбором денег под Донбасс. И самое главное, сбором политических дивидендов со стороны жителей Донбасса, которые, к сожалению, к моему огромному сожалению, готовы поверить в любой проект, если этот проект рассказывает о том, что он заботится о жителях Донбасса, что ему не все равно. Ну, начнем с самого отвратительного, что показывают о Виктории, хотя некоторые, может быть, не видели. Стати Іудою продажною сушкою Бісоводимою, не продавати себе і тих людей, що за мене проголосували, ані за 30 сівняків, ані за 30 мільйонів продажних олігархічних доларів. Бути вірним нашій радикальній партії, нашому лідеру Олегу Ляшку. Річ, з яким буду боротися у парламенті проти тих, хто чинить зло нашій державі і нашому народу. Реєструвати у Верховній Раді такі законопроекти, які накажуть мені виключно мої виборці, брати мої та сестри за духом кроків. Якщо порушу притягу, що розберіть мене на шматки вилами і всю кров мою вилити у Дніпро, бо недостойно я буду жити, продавши вас. Это присяга, данная радикальной партии и конкретно Олегу Ляшко. И многие говорят, что я лично считаю, что это некрасиво такое выкладывать. Но мало ли, что у человека было в жизни. И плюс многие говорят, что человек пересмотрел свои взгляды. Виктория изменила свои взгляды. Я, правда, спрашиваю, когда изменила? Сейчас? Тогда? Раньше? А почему вы думаете, что сейчас окончательное изменение взглядов? Ну, то такое. Давайте послушаем, что Виктория говорит о Олеге Ляшко, об Олеге Ляшко сейчас. Он очень скрывал то, что он гомосексуалист. Сейчас он это даже не скрывает. То есть сейчас Виктория говорит, что Ляшко гомосексуалист. Она об этом пишет, она об этом говорит, как будто гомосексуалист это что-то плохое. Ну да ладно, что она говорила тогда, раньше? И он запросил меня на зустріч, мы с ним зустрілися у кав'ярні, поговорили. І знайшли дуже спільні риси. Я з бідної родини, він взагалі виховався в інтернаті. І якось на принципах життєвих зійшлися і на радикалізмі щодо відновлення нашої країни. Сошлись на почві общих життєвих принципів з Олегом Ляшком. Ну, а тепер, собственно, про те, що він представитель нетрадиційної сексуальної орієнтації. Її відповідь. Тоді, коли вона ще не переосмислила. Ви знаєте, я особисто, як журналіст колишній, а колишнім не буваю, сіла і переглянула цей запис. По-перше, там чогось Ляшко 68-го року народження, хоча він 72-го року народження. І коли не співпадає артикуляція, то це вже викликає запитання, чи не накладений текст. Вот так вот. Оклеветали Ляшко. І відео, вон то оперативне, звісне всім відео, это все манипуляция, скорее всего, сделанная в кремлевской лаборатории. Виктория, а как вы относитесь к тому, что о нем говорят, что он представитель нетрадиционной сексуальной ориентации? Виктория. Как можно реагировать на неправду, на брехню? Это брехня. И все. Я знаю пана Ляшка, який декілька разів виступав проти гей-парадів, який декілька разів, я вибачаюсь, навіть сказав, в Європу через... Ну как не поверить Виктории? Когда ей верить? Тогда или сейчас, а? Граждане Донбасса, а? Российские СМИ, когда ей верить? Но я готова поменять партию, но не поменять своих принципов. Готова таки поменять партию. Ну, начнем, наверное, мы со встречи 2004 года, да? Когда Виктория встречала Виктора Андреевича и даже обвешала его портретами свой кабинет. Виктория, это же могут подтвердить люди, да? Ну, ладно, мы у тебя у самой спросим. 2006 год в громаде была, когда с Ющенко не получилось, а? Я была в списках громады. Громада – это та партия, яка народила фактично Тимошенко.
Ну, если партия родила Тимошенко, то, понятно, хорошая партия. Это партия Паши Лазаренко. Це Дніпропетровська партія, яка народила Тимошенко. І дуже багато активних людей перебували в цій партії. Вікторія, а були ли ви в партії Мороза, соціалістичної? Соціалістична партія. Соціалістична партія. Ви були в цій партії? Я написала заяву до цієї партії, і розглядалася моя заява. Бо я соціалістка, я переконана соціалістка, права соціалістка. Що там з партії регіонів, Вікторія? Я була в партії регіонів, і я звідти вийшла. Бо це зло. Ну вот Виктория впоследствии постоянно рассказывала, что она вышла из партии регионов. Она это рассказывала не на одном эфире, не на двух. Я была в партии регионов и пришла с партии регионов в 2011 году, когда они запровадили медичну и пенсійну реформу. Я была заступником главы областной ради. Единственная людина, яка нашла в себе силы це зробити. Вот так вот, единственный человек, который взял, вышел из партии и сказал: «Да пошли вы, бандиты, негодяи». Виктория, видеозаписи не горят, даже если их убирают, грамотно убирают с файлообменников. Депутата обласної ради Вікторію Шилову виключили з партії регіонів. Результати внутрішнього розслідування підтвердили факти зловживання нею службовим становищем. Вікторія Шилова неодноразово використовувала адміністративний ресурс в особистих цілях. Крім того, на мітингах і шпальтах своєї газети вона дозволяла собі висловлювання, які розпалюють міжетнічну ворожнечу. Что такое злоупотребление служебным положением? Ну, это когда Виктория, допустим, приезжала для съемок пиар-передачи в детский садик в тихий час, да, и поднимала всех на уши. Ну, это такое, может, злые люди говорят, однако же... А коли вони прийшли до влади, я звідти вийшла. Сразу. Тому виключити мене було неможливо. Я проти геноцидних реформ цієї партії. Принципіальний чоловік. Як тільки прийшла партія регіонів во власть, вона сразу з неї вийшла. Уф! Виктория Шилова исключена из рядов партии регионов. Партия регионов, как партия ответственной власти, для недопущения в дальнейшем ксенофобных высказываний политиками предлагает всем партиям, участникам политического процесса в Днепропетровской области подписать соглашение о противодействии ксенофобии и религиозной розни. І коли мені щось там закидають про партію регіонів, то це я можу закидати, це я знаю. Депутат облради Вікторія Шилова продовжує втрачати позиції. Спочатку її виключили з партії регіонів за зловживання владою. Далі, через те, що депутат дозволяла собі висловлювання, які розпалюють міжетнічну ворожнечу, звільнили з посади заступника голови обласної ради. А нещодавно її виключили ще із виконкому Новомосковської міськради. Ну что там говорят, убеждений своих не меняла. Ну расскажите нам, пожалуйста, Виктория, о своей программе, о правой программе. Соціалістична права програма. Мене як кандидата до цієї програми дуже добре ставиться Олег Ляшко. Вона не суперечить нашій програмі радикальній партії. Главное, что Ляшко хорошо относится. А принадлежат ли Виктории эти слова, которые она произнесла и которые стали причиной ее вышвыривания из партии регионов, о том, что женщинам надлежит рожать только от славян, чтобы не портить кровь? Нет, не принадлежат? Якщо ти будеш недобрим мігрантом до нашої країни, то тобі нічого не світить. Тобто я за очищення країни від елементів тих, які противні нашому менталітету, противні нашому духу. Так, може, не зря партія регіонів її вишвирнула? Може, не зря? Може, не докопались просто к ровному місту? А ну, давайте пороем. Ксенофобія в Україні. Март 2012 года. Разжигание межнациональной вражды. Критические комментарии по поводу деятельности Шиловой неоднократно звучали от представителей еврейской, армянской и других национальных общин. Ее вообще клинит на армянах почему-то. Этничная группировка, армянская этничная группировка, по этничному признаку, принципу побудована. Они даже говорили на своей мове. А принципы у меня были одни и те же. А принципы у меня были одни и те же. У мене чіткий пункт, що громадянство в Україні – це українське громадянство. І якщо ти хочеш отримати інше громадянство, будь ласка, приходь і здавай паспорт України. Вот так вот. Гражданство України должно бути одно. Хочеш отримати інше громадянство – приходи і здавай паспорт України. Послідовательність. Ну, почитаємо. Ну и насколько же тупоголовыми надо быть для того, чтобы не мочь зайти вот на официальный сайт
Виктории, борца за правду. Я думаю, 21 пункт очень понравился бы, на Донбассе в том числе. Вернуть графу «национальность» в паспорт гражданина Украины для пропорционального представительства украинцев и национальных меньшинств в выборах в исполнительных органах власти. По поводу последовательности. Вот тоже интересно. Пункт 3. Гражданин Украины имеет право иметь двойное гражданство. Еще раз. Хочешь отримати інше громадянство, будь ласка, приходь и сдавай паспорт Украины. Вот мне интересно, она вообще читает то, что ей пишут на ее официальном сайте, а? Ну и кстати, барышню когда вышвырнули с партии регионов, она же сама ушла. Она так сама ушла, что голодовку проводила, потому что ее в кабинет не пускали. Уважаемые земляки, я Виктория Шилова, депутат Днепропетровского областного совета, и после 7 дней голодовки я решила прекратить голодать. За то, что я начала голодать, они вообще не допускают ни меня, ни людей, которые ко мне приезжают изо всех районов, в кабинет. То есть прием я теперь веду на улице возле областного совета. А принципы у меня были одни и те же. О Северодонецке и о возможности отделения восточных областей. Публика, ну так, журналісти та обізвали. Ну, жах. Жах. Так, а перед цим був Львів, який відділився від України. Пам'ятаєте? Коли? Коли ми перед цим Сєвєродонецьком були заяви Львова, Івано-Франковська і Тернополя, що вони не підпорядковуються українській владі, і тому вони відділяються. Окей, ми всі проти цього. І абсолютно. Що натомість відбувається? Окей, ми всі проти цього. І абсолютно. Що на... Окей, ми всі проти цього. І абсолютно. Що на... Окей, ми всі проти цього. І абсолютно. Що на... Сепаратизм не пройде. Правильно, Вікторія. Рассказывайте то же самое своим почитателям с Донбасса? Наверное, нет. Ну, давайте поговорим о системных изменениях, которые вы хотели бы ввести в стране. Але я той політик, який намагається зробити і зробить разом з радикальною партією системні зміни, радикальні системні зміни в країні, іначе не буде. Бігборд Вікторії. Сейчас таких она не вешает, да? А теперь готовы? Вот это самое главное. Это самое главное. Это вершина моего короткого документального фильма на российских каналах. Прокрутите это. Я генетик за першою освітою, біохімік-генетик. Ага, українці мають головний арійський ген, який дав початок, то, що називається арійцем. Так, ви ж знаєте це. Це ж свобода так за це тримається. А я вам як генетик це підтверджую. Українців цього гена носії 56%. От так от. Українці – настоящі арійці. А остальні – це так. Ну і щоб полірнутися вже. Ну і от тут зовсім весело. Вікторія Шилова. На землях славян возрождаються народні традиції. Філософи називають язичество колыбелью человечества. Всевышний у нас один кодекс – языческих времен, кодекс славянина. Это славянин, наверное. Что означает пацифистский символ антивойны? Символ бога Чернобога у нее. Ну и вон, погнали объяснять. Закон рода, веры и крови. Круто. Теперь по отношению Виктории к известным политическим деятелям Украины. Юлия Тимошенко. Чесно скажемо, судить за політично вмотивованим терором, я б так сказала. Це терор просто. А ось здесь Вікторія, на з'їзді кого? Ту-ту-ду! Або лягіть ігнібоки. За це я тягнебоку вдячна, бо коли я сказала, пане Олеже, що ж тут робиться? Він каже, ну в нас також люди продаються. Ну продаються і в свободі люди також. Що я можу сказати? Це місцева організація. Він вишвирнув його. Я призвала його як доброю людину. Я спілкуюся з Олегом Ярославовичем вже 10 років. Що давайте разом воювати з партією регіонів. З партією регіонів, бо це зло. А не один з одним, що ми робимо. Я думаю, в ефірі рейтингових російських передач цього немає про дружбу. 10-літню, вже 11-літню. Или 12-летнюю, с Олегом Тягнебоком, хорошим человеком. Баловница. Просто я им відповідаю, от як я вам відповіла на запитання спокійно. Восьмий раз відповідаю, він кричить, розумієте? Тобто, ну, провокатор, тітушка. Ну, это сейчас будет облатной истерики, которую Виктория включила в ответ на вопросы. А вы вообще были депутатом от партии регионов?
Вы дебил, понимаете? Дебил, натуральный. Потому что к вам обращаетесь, а вы не слышите. Я вам ставлю два питання. Почуєте мене, будь ласка, почуйте два питання. Перше, а я, ви почуєте моє звання? Депутатом від якої партії ви були в Дніпропетровській облраді? Друге питання, чи вас виключали з профспілки журналістів, тому що проти вас навіть страйкував колектив трудовий? Може, ще моїх дітей може вибити? Це у них задача така, все. Подожди, може, дітей моїх ще вибити? Будь ласка, не закривайте мені рота. Віта, у них задача така. Хочете закривати мені рота, будь ласка, це моє право спілкуватися. Вам би хотілося, щоб я мовчав, нічого не говорив? Яких дітей? Яких дітей? Ви з партії регіонів, причому? Яких взагалі діти? Що ви придумуєте? Які взагалі діти? Які взагалі, діти? Які взагалі діти? Про які, діти ви? У вас питання було два. Ви з партії регіонів раз, два, коли вас вигнали з профспілки журналістів. Які взагалі діти? Що ви придумуєте? У вас два питання. Чому ви приховуєте, що ви депутат від партії регіонів? І чому ви приховуєте, що вас виключили з журналістської профспілки за те, що проти вас трудовий колектив провастував? Ти моїх дітей трогаєш. Я ваших дітей взагалі не знаю і не чіпаю. Ви сюди приїхали балотуватися. Я вам ставлю два питання, повторюю. Я вам ставлю питання, чому ви приховуєте, що ви депутат від партії регіонів? Типічна істерика. Вони кричали про те, що вас виключили з спілки журналістів НСЖУ, так агебістська спілка ще 37-го року. Ну да, з кагебістськими союзами 37-го року все понятно, но Виктория на самом деле человек многогранный. Потому что это сейчас она, кто там возглавляет какое-то движение антивойна, да, или что-то. А до этого, мало того, что побывала во всех политических силах, ну, я не знаю, где она только не побывала, но она еще и возглавляла всевозможные движения. Правда, движения существовали там месяц, два или полмесяца. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, глядачі інтернет-мережі. Мене звуть Вікторія Шилова. Я є лідером соціального руху «За здорову націю». Уже вона лідер соціального движення «За здорову націю». Ну, а зараз розкаже про збитих студентів на Майдані. Коли люди були обурені побиттям студентів під ялинкою, це був такий народний порив для того, щоб показати протестом, що ми не згодні, щоб рука влади піднімалася на студентів. Студентів 96-95 років народження. Я розумію, що сотням тисяч, може бути, навіть мільйонам людей хочеться вірити, що останній подонок, якщо він починає говорити щось хороше об цих людях, на самом деле к этим людям расположен. Я понимаю, что некоторым российским телеканалам очень хочется тянуть себе в эфиры тело, которое говорит то, что нравится российским каналам. Но иногда надо быть более что ли, знаете, переборчивыми. Ну, мне так кажется. Всех благ, ребята. Не ведитесь на тетушек. Тетушка, какая разница, на кого он працює? Тетушки продаются и свободе, и регионалам, и кому завгодно, и коммунистам.